Крига тане на очах, лід пішов і вода оживає. Всім привіт! Прямо зараз рибгоспи відкривають шлюзи. Якщо ви не купите рибу в наступні 2 тижні, ви будете купувати її на аквафермах, де ціна за одну штучку буде такою ж, як зараз, за кілограм. Ви готові переплачувати 50 разів? Якщо ні, тримайтесь, бо зараз розкрию норми зариблення водойм, від яких залежить, чи буде в тебе така риба, як показують рибалки, коли вихваляються один перед одним. Чи буде повний став дрібної та голодної хамси. Зараз розберемося, кого і скільки кидати в став, щоб не зробити з водойми царство риб і ліліпутів. Хочеш ставок, де риба росте, як на дріжджах? Тоді забудь вираз зарибити водойму на око. Більшість рибоводів думає, чим більше риби, тим краще. Колись так само думав і я. Але якщо ви закинете забагато, через рік отримуєте купу хворих недомірків, які будуть боротися за кожну граминку комбікорму та за кожний міліграм розчиненого у воді кисню. Для початку розкажу загальну схему, яка не залежить від виду риб, яку застосовують більшість рибоводів. На 1 гектар водойми по дзеркалу при умовній глибині 1 метр запускають 1000 голів зарибка. Тобто, якщо у вас середня глибина водойми 2 метри, то можна запускати 2000 голів зарибка. І так далі. Якщо середня глибина вашої водойми, наприклад, 2,5 метри, то можна запускати до водойми 2500 голів риби. Всі пам'ятаємо зі школи, що 1 гектар – це 10 тисяч метрів квадратних. Беремо норму зариблення десь 1000 штук на гектар при середній глибині 1 метр. Тобто 10 тисяч ділимо на 1000 і у нас виходить 10. Виходячи з цього, в середньому для однієї риби потрібно 10 метрів кубічних для нормального розвитку та росту. Можна витримувати норми більше, ніж 10 метрів кубічних на одну рибу, але для цього потрібна достатня аерація, достатня кормова база або достатня кількість комбікорму. І в такому разі ми перетворюємо водойму в УЗВ. Але в сьогоднішньому відео ми будемо спілкуватися про водойму, і норми будуть відповідними, хоча аерація і комбікорм не завадять. Почнемо з короля ставу, коропа та його друзів, пана Лина та всюдисущого карася. Короб – це не свиня, але їсть так само. Якщо дати йому волю, він перетворить ваш ставок на кар'єр. Норма зариблення від 500 до 1000 штук на гектар при умовній глибині 1 метр. Або 10-20 метрів кубічних на одну рибинку. Але якщо даси більше, короб буде рости дуже повільно. Короб любить простір і корм. Перенаселиш водойму і отримаєш карася замість коропа. І так, переходимо до карася. Риба, яка виживе навіть у калюжі. Але це не значить, що її потрібно пхати у водойму тоннами. Норма зариблення від 1000 до 2000 штучок на гектар. Або 5-10 метрів кубічних на одну рибинку. Якщо переборщити, то він заб'є весь ставок дріб'язком. Він дуже плодовитий, живе на всій території водойми. Ідеально підходить для початківців. Але якщо його заселити густіше, карась почне плодитися як кролики. І виїсть усе, у тому числі і розчинений у воді кисень. Далі переходимо до пана Лина. А ось це вже преміум риба, яка не любить гучні тусовки. Норма зариблення від 300 до 500 штучок на 1 гектар. Або 20-30 метрів кубічних на одну рибинку. Лин любить тишу, мул і мінімум конкуренції. Повільний, але смачний донний чистильщик. Лин ідеальний для дна. Їсть личинок, очищає дно водойми. Далі переходимо до риб-чистильщиків. Першим у нас іде білий амур. Хоче, щоб ставок не заріс травою, очеретом та водоростями. Ось твоя підводна газонокосарка. Норма зариблення від 100 до 300 штучок на гектар. Або 30-50 метрів кубічних на одну рибу. Наступним за білим амуром іде товстолоб. Білий, строкатий та їхні гібриди. А це вже справжній фільтратор для ваших водойм. Норма зариблення від 200 до 500 штучок на гектар. Або 20-40 метрів кубічних на одну рибу. Срібний товстолоб фільтрує фітопланктон. Строкатий товстолоб їсть зоопланктон. Разом вони роблять воду прозорою, як скло. Без них це прямий шлях до цвітіння, вода і риба вмирає від нестачі кисню.
А ось секретна формула: 70% срібного товстолоба плюс 30% срокатого товстолоба дорівнює ідеальний баланс. У водоймах часто використовують полікультурні схеми. Наприклад, короб плюс рослинноїдні, такі як амур та товстолоб. Їх можна запускати разом, вони використовують різні корми. Короб їсть донний корм, амур рослинний, товстолобик їсть планктон. Далі переходимо до хижаків. Тут головне не переборщити, бо вони з'їдять усе мирне за тиждень. Але з іншого боку, без хижаків твій став перетворюється на справжній дитячий садочок для карасів. І так, почнемо з щуки, королеви водойм. Норма зариблення від 50 до 100 штучок на 1 гектар. Або 100-200 метрів кубічних на одну рибу. Якщо заселити занадто багато, то вона з'їсть все. Навіть твою мрію. Щуку не рекомендують садити в ставок з коропом та фореллю, бо вона їх просто з'їсть. Але щука гарно бореться з чужорідними, всюдисущими та безсмертними карасями. За це їй плюс в карму. Далі переходимо до судака. Норма зариблення від 100 до 200 штучок на гектар. Або 50-100 метрів кубічних на одну рибу. Гарно контролює дрібну рибу, вибагливий до якості води, але не такий агресивний, як щука. Судак – це нічний мисливець. Судак – це преміум хижак. Він полює вночі, росте швидко, м'ясо у нього як у ресторані. Головне не переборщити, бо з'їсть всю щуку. А тепер переходимо до річкового окуня. Цей хлопець справжній гопник у вашій водоймі. Ганяє дрібноту, аж гай шумить. Норма зариблення від 200 до 300 штучок на гектар. Або 30-50 метрів кубічних на одну рибу. Якщо з цим парубком переборщити, буде їсти все підряд, навіть собі подібних. Окунь – компактний хижак, любить дрібну рибу. Ідеальний для спортивної рибалки. Але якщо зарибити густо, то окунь почне займатися канібалізмом. А тепер переходимо до сома європейського. Це фінальний бос гри під назвою водойма. Перед зарибленням 100 раз задумайтесь, бо коли виросте, ковтає все підряд. Норма зариблення від 20 до 50 штучок на гектар, або 200-500 метрів кубічних на одну рибу. Росте швидко, але їсть все, іноді навіть більше, ніж ти планував. Але є і в цій рибі плюси. А зранку, замість жабічого квакання біля ставу, вас буде будити лише будильник на вашому смартфоні, або сусідський півень. Європейський сом – це санітар дна, росте до 50 кг. Він їсть падаль і дрібну рибу до тих пір, поки не виросте. А тоді всім підліткам вашої водойми приготуватись. Запам'ятайте головне правило, яке рятує 90% ставків. Це полікультура. 60-70% мирна риба, така як короб, лин, 20-30% чистильщики, білий амур та товстолоб. Ну і лише 10% це хижаки. І ще один момент, який всі ігнорують. Краще не дозарибити водойму, ніж її перезарибити. Бо нестачу можна додати, а перенаселення – це вже проблема. Хочеш реально крутий результат? Зариблюй рибу зараз після льоду. Різними видами і з головою. І тоді через рік ти не просто ловиш рибу, а дістаєш справжні трофеї. А ви вже купили зарибок та зарибили свою водойму? Пишіть у коментарях, де купували. Пишіть контакти рибгоспів у своїй околиці. Може комусь стане в пригоді. Також пишіть свої плани по зарибленню. Розберу найкращі. А якщо не зарибили, то зараз самий найдешевший момент у році. Біжіть у рибгоспи, беріть оптом, зариблюйте за цими нормами. І через рік у вас буде рибалка мрії. Подобайка, якщо було корисно. Підписка, щоб не пропустити наступне відео про те, як годувати, щоб риба росла втричі швидше. Ставок чекає на тебе. До скорої зустрічі на воді.